Вітаємо. Вітаю. Пане Дмитре, розкажіть, що зараз впливає на ціноутворення і далі, за скільки будемо купувати от найбільш ходовий товар, огірки, помідори, городина, скільки буде коштувати? Я тут не згоден з твердженням, що зараз подорожчують через електроенергію овочі, фрукти, через те, що зараз сезон саме з домогосподарств, а 50-60% овочів, фруктів все-таки вирощують в Україні домогосподарства. І це літній, там, осінній період, вересень місяць. Те, що може здорожчати, це коли буде закладатися вже на зиму великі овочесховища. Зрозуміло, там овочесховища потребують великої потужності холодильників по 300-400-500 кіловат. І якщо ситуація не стабілізується, так може через все, через зберігання довготривале підвищитись. Також, коли вже продукція піде ближче до зими з теплиць, де потрібна діодна підсвітка, де має бути опалення, так, зрозуміло, тоді ті продукти можуть подорожчати. Але зараз ні. Можливо, там через доставку, коли там бабуся там з села буде довозити до базару, але я не думаю, що це якесь там буде подорожчання, чесно кажучи. А яка у нас взагалі ситуація з овочесховищами? Тому що вони від початку повномасштабної війни, вони теж потрапляли під російські ворожі удари. Зерносховища, зокрема, це точно. За минулий рік було усього там 12 збудовано. Чи вистачає їх станом на сьогодні? І от таке питання, а ці комплекси, ці споруди, вони взагалі підземні чи наземні? Взагалі, за моїми підрахунками, овочесховищ в Україні невеликого середнього рівня. В всіх регіонах мало бути на цілій території України. Не вистачало навіть на 22-23 рік біля там 140-130. Там 22 рік 5-6 аграрії збудували. 23-му, якщо не помиляюсь, біля 15-ти. Зараз там будівництво йде біля 10 овочесховищ. Вони потрібні через те, що там зберігаються не тільки овочі і фрукти. І вони мають бути більше по регіонам, щоб не витрачати додаткові кошти шалені на логістику для перевезення там картоплі, моркви, капусти там за 500 кілометрів, за 700, що зачасту буває, вартує більше, ніж сама продукція. Тобто їх не вистачає на сьогоднішній день. По можливостям аграрії кредитуються, будують. Але зрозуміло, хочеться, щоб була грантова політика для овочесховищ. Це було б дуже важливо. Як від іноземних наших партнерів, так і від нашого уряду. А вона не розробляється зараз? На сьогоднішній день по овочесховищам немає. А що тоді робити із надлишком врожаю, виходячи із того прогнозу, який є? Бачите, у нас взагалі нема стабільності ринку овочів, тому що аграрії, там, фарми, малі, там, почули дефіцит, всі засіяли, потім профіцит виходить. Ціна падає, люди не купують, там, не можуть... Це те, що зараз, можна сказати, відбувається із полуницею, так, пане Дмитре? Те, що відбувається з полуницею, те, що відбувалося весною з зеленою цибулею, коли фермерами тоннами, десятками тонн її викидували на поля, і вона згнила, зелена цибуля. Тому що гуртова ціна цибулі впала зеленою там до 25 гривень, і ніхто не купував, її не було де дівати. Зрозуміло. Дякуємо вам за те, що пояснили. Дмитро Соломчук, член Комітету Верховної Ради України з питань аграрної та земельної політики.